Одним із тих, який своїм життям, прикладом власних подвигів, засвідчував живу віру в Христа, був священник Церкви Христової на ім'я Миколай. Він завжди допомагав людям таємно вночі, даруючи їм гроші для того, щоб вони мали можливість якось владнати своє життя і вийти від тієї великої скрути. Він завжди захищався і заступався за тих, які потребували допомоги. Він не дивився, є то віруюча людина чи невіруюча людина. Будучи християнином, він усвідомлював, що будучи жив, буде жити він в цьому світі не вічно. І ось за це навіть коротке життя він повинен докласти всіх зусиль максимально для того, щоб допомагати іншим людям. Приклад, вміти допомагати іншим людям. Всім, чим ми маємо. Можливо, ми не є матеріально багатими людьми, але ми є завжди духовно багатими. І найбільше багатство наше – це є віра, надія, любов і наша щира молитва. Тому вітаю цей сьогоднішній день, перш за все, всіх тих, які удостоїлися в таїнстві хрещення отримати ім'я Святого Божого угодника Миколая. Нехай ваш небесний заступник благословляє вас щоденно і допомагає вам у вашому житті. А також сьогодні вітаю всіх маленьких діточок, до яких цієї ночі вже теж прийшов Святий Миколай, подарував подарки, думаю, вашим батькам, дідусям і бабусям. Він теж, оскільки вони були сукняними діти ваші батьки і дідусі. Тому, дітки, вітаю всіх вас, бажаю вам теж Божого благословіння і всього найкращого в вашому житті. І ми будемо дорослі молитися і докладати всіх зусиль для того, щоб ви, коли станете дорослими, жили в кращій країні, в якій живемо ми. А я би хотів привітати нас всіх з таким гарним днем. Днем Святого Миколая. І коротко побажати нам всім здоров'я, щастя, щоб наші діточки росли здоровими і на радість нам всім, і Божого нам всім благословення. І я переконаний, що свідомою громадою ми разом зможемо все зробити і допомагати тим, хто того потребує. Спасибо за все. Вітаю ваших діточок. Ми підійдемо сюди трошки ближче, бо незручно буде підходити. Ваших діточок і бажаю всім нам теж найбільшого подарку в нашій країні і для кожного із нас це миру для нас, щоб не гинули більше наші сини, батьки і захисники нашої батьківщини. Бо Бог чує наші молитви і допомагає нам і оберігає всіх нас.